Раніше низка рейсів, відповідні умови. Сьогодні тут суцільна тиша. В районі аеропорту Ужгород тільки зрідка приземляються чартери, і досі жодного рейсового сполучення. Колись це був один з найпотужніших аеропортів країни. Найбільше літаків приземлялося саме тут, пригадує пані Анна. Самоліт був в Чернівці, нас родственники там живуть прекрасно, полчаса. І... Так що, коли-то було хорошо. Да. Во Львов літали просто так. Були часи, коли це було все на рівні. Я вважаю, життєвий рівень треба піднімати. Литовище таки довели до катастрофічного стану. І сьогодні тут непочатий край роботи. І привести до ладу сектори аеропорту, території злітної смуги і купити нове обладнання. А поки роботи не будуть проведені, працювати за аеропортом відмовляються. Є проблемні питання із угодою про перетин в повітряному просторі кордону Словаччини. Домовилися, що тут зроблять окреме відділення аероруху. У Ужгородському аеропорту і воно окремо буде заключати договір із цією словацькою структурою. Це просто справа там, технічна справа. Тобто, якщо з'явиться якесь сполучення, яке буде, то це питання вирішиться одразу? Тільки в ручному режимі, поки що. Тому що там дійсно аеропортом не займалися серйозно, фактично, із 25 років, з часу здобуття незалежності України. Модернізувати трішки злітну смугу, яка б спокійно могла боїнги приймати, і треба закупити спецтехніку, яка, вірніше, не то, що закупити, а завести сюди, її можна взяти в оренду. А до таких умов аеропорт довели не випадково, впевнений туризмознавець Федір Шандор. І так звана нерентабельність підприємства, на його думку, теж штучно створена. Штучність виглядає лише в тому, що лакомий шматочок майже вже в самому центрі міста, біля самого кордону, рівна оброблена полоса з усіма комунікаціями. А чому би і ні? Управління неякісне, керівництво, відсутність логістики і розуміння її, то, звичайно, можна звинуватити у цьому будь-які біди, починаючи від економічних, закінчуючи якоюсь незрозумілою рентабельністю. А довели до такого стану підприємство органи місцевого самоврядування, роздавши землі навколо аеропорту. Жителі почали будуватися, порушуючи норми існування летовища. А рейсові компанії, бачачи загрозу безпеці зльоту чи то приземлення літаків, почали масово відмовлятися від співпраці з аеропортом. Однак, руйнуючи аеропорт, руйнують і туризм в краї, переконані фахівці. Якщо Закарпаття ставить ставку на туризм, то летовище має бути як кров з носа, і відповідно без нього нереально розвивати туризм. Пришвидшений варіант доступу з України, з інших країн, це найбільш комунікаційний від транспорту. Він саме завдяки літакам розвинулися туризми у Туреччині, в Таїланді, в Індії. В обласній адміністрації запевняють, летовище рятують, вже почали роботи по встановленню спеціального паркану. Є компанія, що готова працювати з Ужгородом, навіть дати в оренду потрібну апаратуру. Є компанія. Мені здається, що це можна зробити вже навіть із наступного року, це ж в листі йшлося МАУ, Міжнародні авіалінії України, з наступного сезону цього курортного, причому вони навіть сказали, що як тільки вони відкривають тут свої регулярні рейси, зразу за ними заходить турецькі авіалінії. Зараз маса ж людей літає відпочивати зі Львова в Туреччину. Тут купа є, дуже перспективне Закарпаття для Туреччини. І запевняють, можливо, навіть відновиться робота летовища вже з наступним туристичним сезоном. Хоча важко віриться, судячи з того, що ще в червні вода запевняли, що угода з Словаччиною буде підписана до кінця літа. Так точно. В свою чергу, ужгородці коментують ситуацію. У майбутнє летовище вірять, надіються, що повірять в це органи місцевого самоврядування. Було б добре, якби воно працювало, і було б добре, якби в Україні діяли закони, які би сприяли появі інших авіакомпаній на території нашої держави. Майбутнє є, якщо здорово і логічно підійти до цього питання.